На Закарпатті працюють над розбудовою дорожньої інфраструктури. Фахівці активно відновлюють і маршрути, які ведуть до відомих туристичних локацій. Протягом минулого року в регіоні відремонтували та розширили автошлях національного значення. Поблизу найвищого природного водоспаду Труфанець що на Рахівщині. У межах ремонту відновлювали покриття мосте і зводили підпірні стінки. Будівництво таких укріплювальних конструкцій та ремонт маршрутів виконують за програмою Велике будівництво.